Василь Дідух придбав первоцвіти для коханої дівчини. Заборонено? Я не знав. Ну не буду купляти, якщо законом заборонено і ці квіти в червоній книзі. Значить, не можна. Я цього не знав. Тернополянин Іван Пшоняк купує первоцвіти лише, аби фінансово підтримати тих, хто торгує. Я не завжди купляю, але купляю, якщо купляю, то лише за те, щоб допомогти якось фінансово тим людям, які продають. Якщо взяти статистику, колись ніхто тих підсніжників не продавав, тому що вони занесені в червону книгу, вони завжди росли і їх ніхто не рвав. А зараз рвуть чому? Напевно, ще треба глибше копнути, чому люди продають. Якщо в селі, припустимо, немає ні фермера, немає де працювати, люди – це один із них засіб виживання. Це перехрестя вулиць Руської та патріарха Мстислава біля церкви Різдва Христового. Ми нарахували тут 8 осіб, які продавали підсніжники. Щойно побачивши відеокамеру, жінки кинулися в розтіч. З представником Держекоінспекції Василем Дудою підходимо до однієї з жінок, яка вже встигла приховати товар. Торгувати цими рослинками заборонено, пані. Я знаю, бо я вже була раз. Так? Я знаю. І знову приїхала. Чуєте, я знаю, я не ходжу, то ви мене не знімаєте, на що мене вже бати, бабі 70 років. А це майдан Героїв Небесної Сотні. Працівники поліції та Держекоінспекції встановлюють особу жінки, яка торгує первоцвітами. Я більше не буду, ну чесно. Звідки ви приїхали? Кажіть ваше прізвище, я побачу. Пані, почекайте з ними підсвітниками. Куди не втікайте вже, воно нікуди не ділиться. Звідки ви приїхали? Маєте біля себе якесь посвідчення особи? Ні, немає. На вимогу дільничного офіцера поліції Романа Фурки жінка називає прізвище та адресу. Як з'ясувалося, інформація не відповідає дійсності. Жінка приїхала з села Рашківці Гусятинського району. На момент затримання у неї виявили 32 букети підсніжників. Обличчя просить не показувати. Каже, продає підсніжники через безробіття. Тому що на Україні немає роботи, немає де йти працювати. Держекоінспектор складає акт про порушення та ознайомлює з ним продавця первоцвітів. На вас складено протокол про адміністративне правопорушення за частиною 2 статті 88.1. А саме, що ви порушили порядок збуту об'єктів рослин, занесених до червоної книги, а саме займалися продажем в кількості 32 букети по 20 рослин в кожному. Факт незаконного продажу первоцвітів виявили і в районі центрального міського ринку. Підсніжники тут продавали мати з донькою із села Яблунів Гусятинського району. Та простіть нам перший раз. За незаконний продаж червонокнижних рослин передбачена адміністративна відповідальність. Ці дії караються згідно статті 88 Кодексу про адмінні правопорушення. На порушників накладається адмінстягнення у вигляді штрафу, від сума штрафу від 1700 до 3400 гривень. Ця стаття є судова, нами зчиняються дії, складається протокол про порушення, який направляється в суд, і суд приймає рішення щодо винуватих у цій справі. Любов Гадомська, Юрій Багрій. Новини.